Любі наші, сьогодні наш підйом ще й смачний. Ви помітили, що я вбрана у фартух. До нас завітала дуже вродлива жінка, наша гостя Олена Жаворонкова, директор луганського філіалу видавничого будинку українського медіахолдингу, з якою ми сьогодні будемо готувати італійський смачний десерт тірамісу. Доброго ранку. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, чому саме тірамісу, а не якийсь інший десерт? Знаете, я как-то случайно попробовала его в Италии, мне очень понравилось, и я задалась вопросом, а можно ли у нас в наших условиях это все приготовить. У меня получилось. Это с первого раза вышло? С первого раза это понравилось очень сильно моему сыну, поэтому каждый раз он просит, мама, сделай тирамису. Что ж, нам, я говорю, что також, фирменным блюдом. Також сегодня сподобается. То ж, давайте розпочинати. Давайте. Наше дійство кулінарне. Значит, так, что нам понадобится? Нам понадобится печенье савоярди. Примерно 400-300 грамм. Нам понадобится сыр маскарпоне, это 4 яйца, сахарная пудра 75 грамм и натертая шоколадка. Недавно в телескопе, кстати, прочитала, там так написано, что все попытки приготовить тирамису в домашних условиях заканчиваются на первой фразе. Запаситесь печеньем савоярди. Вот оно, это вот печенье. Тобто у нас буде справжнє тирамісу. Настоящее. Можно, конечно, заменить там какими-то другими продуктами, но это уже будет не тирамису, а заменитель тирамису. А кажуть, що оцей сир маскарпоне, давайте я вам допоможу. Можна купити лише в Італії. Нет, этот сыр маскарпоне можно купить у нас в метро, как, впрочем, и печенье савоярди. К сожалению, единственный магазин в городе, в котором можно приобрести эти продукты. Як ви вважаєте, зараз тирамісу дуже набув популярності. Чому саме? Що, ну, это... що у ньому такого неповторного? А вот ви когда попробуєте, ви потом самі поймете, в ньому все неповторимое. Неповторимый вкус, неповторимый, как бы, я не знаю, аромат, еще что-то. Это какое-то настроение, ты сразу как будто бы попадаешь в Италию. Тобто він з першого шматочку під корію ваше серце, і все, це любов назавжди. Совершенно верно. Итак, берем яйца, отделяем желтки от белков. Белки, белки мы в одну мисочку складываем. Желточки в іншу. А желточки в іншу. Як це вправно у нас приходить? Не дуже, звісно. Ну, ви не бачили, напевно, як я сьогодні готував сніданок наш підйомський. Там я масло. А ви що готували? Ми фарширований батон. Батон? Зранку. Ось так, ось акуратненько. Дуже гарний сніданок. Точки сюда. Скільки потрібно яєць? 4. На пачку такого большого сира 4 яйца. Соответственно, в пропорції, якщо у вас 2 пачки сыра, значит 8 яиц. Или бывают маленькие, продаются по 250 грамм такие пачки сыра. Тогда, соответственно, 2 яйца. То есть на 4 яйца потребно 0,5 кг сыра маскарпоне. Совершенно верно. Ось, а что там у нас налито? Значит, это домашняя заготовка, это холодный кофе. То есть нужно сварить кофе в кофемашине. Ну, примерно, видите, я не знаю, там тоже 300 грамм. И остудить его предварительно. То есть это самое такое долгое. В принципе, готовится десерт очень быстро. Просто нужно заранее сварить кофе и его остудить. На это требуется время порядка там 2-3 часа. Поэтому я его принесла с собой. Тут все, что можно подготовить, это только каву. И тертый, вот это вот шоколадка, обычный свиточ, черный. Повинна бути кава лише, так? Ничего не можно заменять. Нет, заменять не нужно. И можно еще добавить туда, я вот добавила немножечко ликера. Я чую, чем это пахнет. Итак, взбиваем белок. Взбивать нужно хорошо, пока не получится прямо такая белая-белая пена, густая. В это время вы можете, Алиночка, вот сюда сахарную пудру добавить, желтки. А сколько добавить? Всю. Всю? Всю. Давайте, можно я. Да, и вилочкой потом тоже начать взбивать. Сколько у нас все получалось быстрее. Пудры? Примерно 100 грамм. 100 грамм. Значит, это уже ось такий сніданок мені подобається, коли я стою, просто сподіваюся, що відбувається, не потрібно мені нічого робити, топти масло. Да. І та чекай, коли вже все приготується. Так, вже майже. Я вже майже справилась. Ні, там потрібно, поки не побіліє. Збит. Да. Вот самое сложное, это то, чтобы был дома у вас миксер и запастись терпением и взбивать. Долго взбивать белки и желтки с сахарной пудрой.
Я готова, я сильна жінка, накачаю руку праву. Відчуємо себе на моєму місці сьогодні. Зранку. Білки у мене вже загустівають постепенно. Видите, як інтересно вони становяться. Беруся білою піною. А взагалі, скільки часу необхідно, щоб приготувати отак такий десерт? Ну от з учетом охлаждения кофе, то думаю, часа два. А если кофе уже остыл вот с этого момента, то мы сейчас с вами приготовим, я так понимаю, минут за 15-20. Коли ми його зробили, його вже можна споживати. Чи він потрібно почекати? В принципі, можна, но лучше поставить в холодильник на пару часов. Дати йому охолонити? Да. У вас є холодильник в студії? Нема. Тому що у нас є піч, ми запалювати. Ми готуємо відразу, у нас все свіже, приготували та поїли. Ну, може бути, не в студії, где-нибудь вообще, в принципі. Я думаю, що... У директора в кабінеті наверняка должен бути. Ми його з'їмо так швидко, що він не доживе до будинку. Я вже почти справилась. А я щось так вимінила. Ні-ні, нормально, хорошо. Жаль, нет второго міксера, а то дело бы пошло гораздо быстрее. Дуже цікаво. Да, дуже цікаво спостерігати, як міксер змагається з рукою Аліни. Хто швидше? Якщо Аліна поднабав. Чи можна сир маскарпоне замінити якимось іншим? От, наприклад, вирішила приготувати тирамісу. Навіть печиво є, яке потрібно, а ось сиру немає. Чи вже не те? Я думаю, ні. Ну, не це совершенно не то. Тобто в інтернеті можна знайти масу там рецептів і сирів замінити каким-то там бисквитным тестом, сыр маскарпоне можно приготовить в домашних условиях. Ну, мне кажется, это уже будет совершенно другой вкус. И будет совершенно другое блюдо под другим названием. Не до тирамісу. А в чому особливість саме цього сиру? Чим він відрізняється? Чому саме він? Тому що це так повелося? Так, потому что так написано в рецепте. Ага. Вообще тирамісу переводится... Как, по-моему, «Вознеси меня». «Підійми мені такое. Настрій» у нас є. Да. Справді він підіймає настрій. Там назва складається з трьох слів. «Тирамісу». Дослівно перекладається «Підійми мене вище». Так, вище. Так. Чому воно так називається? Тому що вважається, що за складом шоколаду та кави воно підіймає настрій. Ага, оно поднимает настрой? Мне очень поднимает. Даже сам процесс приготовления. Вот у вас уже тоже поднялся, правда? У нас вообще тут завжди гарный настрой. Физические упражнения с утра поднимают настроение. Вот смотрите, видите, как побелело? Вот просто обратить на это внимание, что оно должно стать белым. Точно так же, как белки, вот они совершенно загустели. Теперь вот туда, где мы взбивали яйцо, желток и сахарную пудру, мы добавляем непосредственно сам сыр. Маскарпоне. У нас у кондитерських магазинах є на вітринах написано, от навіть я читала в інтернеті, якщо, дівчина пише, якщо ви йдете по вулиці та бачите у вітрині магазину красивий торт, на якому написано тирамісу, не вірте. Вона так і пише, не вірте, це не настояще тирамісу, тому що там є багато замінників, які не зовсім там є, їм не місце. Ну, знаєте, в магазині навіть я бачила там якась смесь для крема, якоби варити, ну, крем для тирамісу нужно варити. Прям коробочка стоїть, на ній написано крем для тирамісу. Ну, я не представляю, що це буде. Скептично ставитись. Совершенно верно, класичний рецепт. Всегда классический Сюда, рецепт, что? Давайте сюда. Вот это тоже мы миксером взбиваем. С сыром же? Да, перемешиваем. До однородной массы. И потом будем сюда вводить взбитые белки. Чтобы, как я понимаю, это крем. Это крем. Чтобы он был таким. Вообще десерт литровым. Состоит из печенья, смазанного кремом. Ось так все просто? Ось так все просто. А як же є тирамісу у креманці? А ми от якраз у нас є парочку креманочок, а ми це все діло... Тобто у нас будуть два види. Два види. У нас буде, як це сказати, парадний, презентаційний і такий простий варіант. Вистачить усім. Домашній, так би мовити.
Вот здесь вот нужно обратить внимание, когда уже мы добавили взбитые белки, нельзя на быстрой скорости миксера взбивать, потому что может стать крем жидким, не такой консистенции. И один раз у меня такое случилось, я вначале не поняла, в чем дело. Аккуратненько. Первые рецепты тирамису вообще появились не так давно, на самом деле, где-то в 70-х годах 20 века. Ну, упоминания в литературе, да? До этого как бы существует, конечно, масса легенд, якобы его там приготовили для какого-то там, не так, знаю, герцога итальянского или еще кого-то. Повірте мене, мені інтернет просто рясніє такими статтями, що, якщо я не помиляюсь, у 13-му сторіччі його кухарі приготували для цього герцога. Кухарі приготували для нього цей десерт, щоб вразити його, тому що він ходив дуже великий, як би то мовити, відрізок часу, дуже такий розстроєний, щось його так бентежило. І вони, щоб його так підбадьорити, приготували цей десерт. А ось у 2006 році французький кухар презентував статтю, велику дуже статтю, вона тоді дуже навела багато галасу, написав, що це він особисто і вигадав тирамісу. Такий негідник. Що ж, давайте подивимось, що пророкують нам зірки, доки наш сніданок готується, другий сніданок, доки наш десерт готується. Ми з вами дізнаємось, що пророкують зірки. Дивимось гороскоп. І вже наше тирамісу готове. Розкажіть нам, будь ласка, що ви робили, як ви все це викладали? Значить, ви бачили готовий крем, ви бачили, у нас готовий був холодний кофе, печенье савоярді. Ми смазували дно креманочки кремом, потім окунали акуратненько печенье в кофе. Головне не передержати, а то воно розсипається прямо в руках, приблизно 3 секунди. Викладаємо на слой крема, зверху ще покриваємо слоєм крема, посипаємо тертим шоколадом. І так стільки слоїв, скільки дозволяє ваша посуда. От у нас вийшов такий варіант для всіх. І такі презентаційні. Це вам, Аліночка. Дякую. Дуже дякую. Приятного апетиту. Дуже дякую. Дякуємо, що завітали до нас, навчили нас та вас, любі наші телеглядачі, готувати такий неповторний італійський десерт. Спасибо, що пригласили. Хорошого дня. Виглядає це дуже гарно. А як виглядати гарно вам, як гарно вбиратися, ви дізнаєтеся з нашої наступної рубрики «Поради стиліста». Дивімось.